Овен, можливо, сьогодні ви захочете сховатися від світу подалі, і це може бути пов'язано або з необхідністю закінчити якусь справу, або з бажанням залишитися наодинці зі своїми думками. Однак, якщо ви не хочете втратити почуття внутрішньої гармонії, все ж варто провести цей день серед людей. Тілець. Цей день зажадає від вас максимум гнучкості. Можливо, вам доведеться тримати колег і домашніх в курсі свого місцезнаходження, щоб не пропустити того моменту, коли слід починати діяти. Близнюки. Вам слід зважитись на щось нове і незвичне. Сходіть в ресторан, в якому ви ще не були. Освоїте нові способи будування житла. Або просто навмання виберіть те, чим хотіли б зайнятися. Рак. Відносини з кимось із близьких сьогодні можуть прийняти несподіваний оборот. Можливо, вам двом варто сісти і обговорити те, що вас хвилює, навіть якщо ви і не збираєтесь цього робити. Лев. Де б ви сьогодні не опинилися, вам все одно захочеться бути десь в іншому місці. І це не так вже й погано, до тих пір, поки ви не застрянете на одному місці надовго. Ну, а якщо це і станеться, то можете трохи помріяти для того, щоб відволіктись. Діва. У вас знову прокинеться дух помсти, і ви абсолютно не уявляєте, що з цим робити. Навіть якщо ви і не знаєте, як почати, вам потрібно набратися сміливості і розповісти про ці почуття. Терези. Сьогодні вам може захотітися чогось кардинально нового, і день може дати пару підказок, як вам залучити зміни в своє життя. Вас переповнює позитивна енергія, яка має знайти хороше застосування. Скорпіон. Навіть якщо ваші батьки і знаходяться далеко, так чи інакше вони відіграють важливу роль в подіях, які відбуваються сьогодні. Можливо, вам доведеться мати справу з такою собі спадщиною, про яку ви ще до сих пір не знали. Стрілець. Ви вже давно не бачились з якоюсь близькою людиною, яку дуже хотіли б зустріти сьогодні. І зараз прийшов час сказати або зробити щось, що значно спростить вашу задачу. Козиріг. Вам варто викинути список запланованих справ і почати все по-новому. Цілком ймовірно, що якась справа з цього списку гальмує вас. Тому що хоч ви і знаєте, що ніколи не доробите її, все ж продовжуєте витрачати на неї час і відволікаєтесь від чогось нового. Водолій. Зараз вам потрібно почати щось нове або змінити напрямок свого життя. Якщо ви захочете, то зможете змінити свій світ. Ваше особисте життя переживає підйом. Риби. Сьогодні ваша інтуїція буде особливо загострена, і хоча не всім своїм перечуттям слід довіряти, в загальному і цілому вони будуть вірні. Вам слід брати до уваги будь-яку інформацію незалежно від її джерела. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою на все добре!